відбувається велике свято. Яворівці вперше за всю свою історію відзначають столітній ювілей жительки села. Тож вітаємо вас у цьому залі, Теодора Михайлівна Кусір. Непересічна подія сьогодні в Яворові. Перша жителька, перша новожителька, яка дожила до 100 років і, сподіваюся, буде жити далі. 101, 102, 110 і 120. Ми щиро вітаємо вас, Теодора Михайлівна, з цим ювілеєм. Дуже приємно завжди вітати когось з ним народженням, особливо жінок, а особливо з таким поважним віком. Бажаємо вам міцного здоров'я, тішитися внуками, тішитися правнуками, з якими живете. Нехай Бог допомагає в цій життєвій дорозі, скільки запропонує.